Мені здається, вже час знайомитися з нашими наступними гостями. Як ти думаєш? Друзі, є люди, які потребують цієї атмосфери свята більше, ніж ми з вами. Так, сьогодні до нашої студії завітали наші лікарняні миколаївські клоуни. Доброго ранку. Наші вітання. Доброго ранку. Доброго. Як у вас настрій, як у вас справи? Настрій чудовий. Сьогодні свято, як може бути поганий настрій? Та у нас завжди він добрий, бо ми маємо цим ділитися настроєм, тому ми якось заряджаємося з космосу, не знаю. Бачите, у нас такі антенки. А чи є у вас вже новорічний настрій святковий? Дивись. Ну, дивлячись на ваші обідки, там ми бачимо ялинки, капелюшки, так, святковий ліс, сніговичок навіть і не тільки. Слухайте, вас можна передивлятися годинами, і то й не вистачить. Ну, я думаю, що є, але все ж таки хочеться почути і вас. Так, у нас настрій завжди повинен бути, тому що ми ходимо до діток, ми повинні бути веселі. Ми вділи носики і ми інші, ми забули про свої життєві проблеми, а ми з дітками. А давайте розкажемо, що таке взагалі жанр такий, як лікарняна клоунада. І це ж не тільки в Миколаєві є, правильно? Так, це всесвітній рух волонтерський, і це не аніматорство, ми не просто клоуни. Лікарняна клоунада – це трошки інше, це як лікар такий на позитиві, душі дитячої. В тому стані, може, в лікарні не дуже так нам подобається всім там бути. Ну, насправді це складно. Там, на жаль, так, деякі так. Змушені діти зустрічати свята так. В лікарні. І тоді, коли приходить таке диво, якийсь такий дивачок з носиком. І ми не маємо бути такі яскраві дуже, бо це вже більше клоунський такий стиль. А ми просто можемо бути звичайними, але з носиками свій стиль. Може якась баварська жіна, дівчина, чи строга така пані директор, так? Але з носиком, і це дуже прикольно. А халати ми ось такі маємо, і ми дякуємо, що нас відгукнулися. Ми завжди кидаємо кліч в Фейсбуці, люди небайдужі. Це робили миколаївці. Так, все. Це миколаївці у нас ще роблять в процесі до свят, готуються ще халатики. А це Анічка відгукнулася, все своїми ручками робила, якщо можна було показати позаду, там дуже там жираф яскравий, він завжди з нами все. А там все на ліпках, воно все так, ви бачите, там інтерактивно, купа різних тваринок, так. Бо їх можна йдемо відліпити. Грати. Чи да, куди було, чи можна поміняти, бо дуже цікаво. Такий інтерактивний халат. Тому лікарняна клоунада – це ми як лікарі лікуємо також, але позитивом, радістю, сміхом. І взагалі навіть як лікарняний клоун – це друг, такий друг, який приходить. Ми знаємо, що лікарняні клоуни ще мають свої імена. Не такі, які можна прочитати в паспорті. Ні. Розкажіть. Кажи, я не знала, як себе називати, яке ім'я придумати, а мені один наш тренер приїжджав з Рівно і казав, як на тебе казали в дитинстві. Я згадала, що на мене тато казав мала, і тому я мала, з хвостиками, тобто я геть інша. І от одна дівчинка мене спитала, а ти в школу ходиш? Я вже не знаю, що їй відповісти. Я кажу, що це таке школа? Тобто, ну ось так. Є свої імена, ім'я, і якось треба приспособити. Тобто мала це значить, я мала з дітками. Тобто я не така, я разом з ними. На рівні. Да, на рівні. І якщо дитина себе візьме себе за руку, і ти і тоді радість у тебе, що вона тебе приймає за свою. Це дуже цікаво. І бачимо, що дитиночка це відволікається. Це дуже добре. У нас є ще один малиш, такий здоровий мужчинка, він директор однієї фірми. Да, але він малиш, і ось ми з ним були, і діти вже брали в онкологію. В онкології ми були, і дітки його вже брали за руку, малиш, йдемо. А потім ми, значить, нам вже якось звідти йти, вони нас не відпускали. А ми кажемо, ми йдемо кормити пінгвінів на Сіверний полюс. І діти нас супроводжували до Сіверного полюсу. Ми потім не знали, що з ними робити, але дуже цікаво, коли діти тебе приймають за свою. Так, у нас ще є Бурік, ми всім вітання передаємо. До речі, був вже в нас тут так, в студії. Був, він зараз на лікуванні, бо він у нас такий захисник наш. І нас захищає, клоунів, і Україну захищав, зараз лікується. Хай дуже. Так, Тятя, Кася, Любка Бубка. Кого я ще забула? У вас ціла команда. Я в пошуку.
Я була Янею, а зараз щось мені так не подобається. Я думаю, щось я не відчуваю. Я от шукаю, може хтось придумає, може телеглядачі якось побачать і придумають мені ім'я. Так, до речі, друзі, допомагайте, якщо у вас є якісь варіанти, як можна назвати ось нашу, колись була Яня. Яня, а зараз я думаю, може я буду Нізя? Так, Нізя. А у вас є група у Фейсбуці, так, наскільки я пам'ятаю, чи це сторінка? Вас можна знайти на Фейсбуці. В Фейсбуці, в Інстаграмі. І треба не тільки нас знайти там, а знайти нас отак безпосередньо, поспілкуватися і спробувати бути клоуном. Ну, ми дуже чекаємо на кожного. Людей не вистачає, насправді. Та звісно ж не вистачає. Ми всі працюємо, всі. Тому виходимо в вільний час. А його так мало, тому чим більше клоунів, тим більше виходів, тим більше нас побачать діти. І кожен, хто навіть не здогадується, що він клоун, спробуйте. Може ви так всередині, ви також не думали, так, мала? Якщо є, знаєте, теж, якби мені там кілька років назад казали, що я буду зріканим клоуном, я сюди прийшла вже в 15-му році, то я б не повірила би. Тому що, ну як це так? А потім перший тренінг був, я зрозуміла, що це моє. Тобто лікарняний клоун, я вже Анечка сказала, що це не клоун на сцені і не аніматор, а це людина, яка працює із дітками, яка внутрішня сама дитина. Треба знайти свого внутрішнього клоуна і з дітками працювати. І не треба стіснятися, що треба бути трошечки такими смішними, як тут сказати, можна сказати, грубо дурачками. Так. Дурачками трошечки. Дивачками. Дивачками, так. Тому ми запрошуємо всіх, хто має хист, хто хоче людям віддати себе, частиночку себе. Приходьте, не бійтеся. З нами не страшно. Ви зазначили, що є ще тренінги. Ви ще навчаєте ваших лікарняних клоунів, я так зрозуміла. Якась академія, можливо, тіла? Ну, якби що. Можливо, колись. Ми навчалися. Так. Колись я дуже вдячна групі «Діалог», є така общественна організація «Діалог», я Ніна Ковальчук. Ось вона давала кошти, я їздила на тренінги місяць з Анечком, тому їй дякую. А зараз ми і самі ми дивимося, в Ютубі заходимо, читаємо книги. І, звісно, нас коштів не вистачає на це. Ми хочемо їздити, але щоб поїхати кудись навчатися, в Рівно дуже гарна команда в Києві. І хлопці навчають, але поїхати це треба за власний кошт, це треба жити, їхати ще якось треба, пішки ми не дійдемо. Ми б хотіли, але немає часу все ж таки. І там жити, вчитися, і вони бувають, ну вони безкоштовні більше, але бувають і коштовні, дивлячись, хто приїжджає. Так, до речі, цікаво, ось ви зазначили, що можна поїхати, а чи ділитесь ви так досвідом один з одним? Все ж таки, думаю, миколаївським лікарняним клоуном теж є що розповісти, як передати свій досвід, чи ні? Ну, ось так, дистанційно, ви спілкуєтеся між собою? Між собою ми маємо групу у Вайбері, і коли ми навіть виходимо на вихід, то ми пишемо, що було, як було, щоб той, хто сьогодні не пішов, ну, десь ми всі люди, і виходиш, іноді не знаєш, як зреагувати. Бувають такі. І дуже важливо, щоб ми один одному це сказали, щоб потім не повторювалось. Тому ми ось один з одним вчимося. Ну, ділимося досвідом. А досвід, коли ти і на критику нормально реагуєш, і так, тоді це і вчишся. Іде твій ріст, як і клоун у нас, звісно, так? Не, трошечки важкувато працювати з онкодітьми, з онкобільними, тому що, ну, по-перше, ми не бачимо хвору дитину, ми бачимо здорову дитину. І наше завдання хоч на кілька хвилин зробити так, щоб дитина відчула, що вона в іншому пространстві. Чи вона не в лікарні? Не в лікарні. Да. І тому, якщо ми приходимо, наприклад, в хірургію і травматологію, то там дітки міняються, і ми там працюємо з ними. А якщо з онкобольними, то це вже з одною дитиночкою попрацювала, на другий раз вже треба щось придумати інше. Нове. Є таке, що, як нас навчили, казали нам, що
слово «удиви мене». Тобто дитиночку треба чимось удивити. Тому це дуже трошечки важкувато з такими дітьми. Коли ми заходимо в палату, ми не бачимо, нас немає ніяких сценаріїв. Да, тобто, імпровізація. Да. Все, ми, бо ми не знаємо, що то за дитина. Неможливо підлаштувати. За, що за дитина, в якому вона стані, ми цього не знаємо. Тоді ми заходимо зразу, дивимося на маму, на цю дитиночку і працюємо. Був такий випадок, коли ми зайшли, дитиночка лежала, а я кажу мамі, ну вже ми знали цього хлопчика, Гліпіза. Кажемо мамі, ну може хай він стане, вона каже, він не може, бо він тільки після цієї хіміотерапії. І тут зайшов малиш, він же не знав, що ця дитиночка больна. Ну, в смислі, що він сильно такий. І малиш сів наші фокуси показувати. І цей хлопчина сів, мама сльози на очах, розумієте? Ну якось оце... Дитина забула, що щось їй боліло, якраз що щойно була операція. А наскільки я зрозумів, ви приходите без жодного попередження, так? Чи все ж таки ви з кимось домовляєтесь? Має бути, мабуть, з лікарями домовленість. Ну, ми приходимо, коли вільний час, але заходимо до лікаря обов'язково. І ми питаємо, в яку палату можна, тому що... Ну, я мав на увазі для пацієнтів. А, так. Це не... Але це також важливо, щоб у нас був контакт з лікарями. Щоб вони нас не лякалися, не дивувалися навіть медперсонал, бо ще... Ну, це у кожному. Ми дивилися і досвід і в Ізраїлі. Ну, там вже вони працюють просто в лікарнях. У нас, звісно, ще такого нема. І спочатку нас також ще так сприймали якось дивно лікарі. Не розуміли, для чого воно. Може, ми заважаємо. Але зараз дякую лікарні нашій обласній дитячій. Нас приймають, нас проводять навіть на першому поверсі, нас проведуть усюди, де кажуть, ідіть. Тому дякую, я дякую персоналу, ви найкращі. А ще, Анечка, доповню тебе, що ми, коли в палату заходимо, ми стукаємо. І питаємо, чи можна, чи ні. У дитиночки питаємо, не у батьків. Але завжди ви в образі, завжди ви із своїми друзями. Так, друзів багато в нас. Якщо дитина каже, що ні, то ми не заходимо. Да, просто. Ну, всяке буває. Так. Да. Тому ми завжди просимо дозволу дитини. А раніше, коли нас не пускали в лікарню, але зараз вже Анечка сказала, що нас вже пускають, вже нас знають. І тому... А як вам вдалося домовитися, так? Ви розповідали, що це такий жанр. Що це може допомогти дітям? Спочатку ми говорили з методистом, вона нас, ну, ми телефонували і кожен вихід так обговорювали з нею. Вона домовлялась, де нам можна, ну, з тим відділенням. А потім ми вже почали, ну, роботою, мабуть, що ми ходимо, ну, бачать, не знаю, ну, ми вже не телефонуємо, ходимо і дякую, що нас пускають. Ну, мабуть, своєю роботою вже. Практикою. Так що так. Ну що, колего, мені здається, що потрібно відпускати до роботи, ще так? Трошки, у вас є декілька запитань. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до цього? Що вас змусило? Тому що це, принаймні у нас в Україні і в Миколаєві, зокрема, це волонтерська діяльність. Волонтерська. За яку не платять? Ні. Да, я сама банківський працівник, я працювала в Національному банку, Ольга Миколаївна мене всі знають. І коли я почитала, що тренінг був такий самий перший, я туди прийшла. І тоді я зрозуміла, що це моє. У мене зразу змінилося, як вираження глаз. Тобто я така, горіти почали. Я така весела стала, стояла на зупинці на тролейбусі. Мені казалося, що подумаю, що я якась така весела була. Тому і потім вже я себе шукала довго, тому що нам вчили нас знайти себе клоуна, на те внутрішнього клоуна. Я шукала себе, ну трошечки ще не знайшла, ну стараюся. І тому... Вже 5 років старається. Да. Вона говорює, вона стісняшка така. І вона тому, крутий клоун. І тому хочу сказати всім, хто, от ми вже казали, хто хоче допомогти людині, хто не хоче, не може якби стіснятися, що ну отаким от. Тому ми вас чекаємо. Молоді ж хлопці, ну, приходять до нас студенти, але ж це не їхнє. Вони прийшли там і ушли, це не їхнє. Спробували. А це тут потрібно це вже треба, щоб... люди. Да, щоб... 21 року однозначно. А що у вас чують там сумочці, я бачу? У нас сіло друзі тут багато. О, отакий Вовчик. А це є крокодильчик. Та, мабуть, мій родич. Він, може, і страшненький, але дуже симпатичний, вона дуже говорлива. На пальчик вдівається. Але знаєте, що ти, Миколай, також до нас завітав. І ось це вам передати. О, дякуємо. Так, і це далі. Це від Святого Миколая. Нямкайте, мандаринки. Так. І ще можна анонс. Ми клоуни лікарняні, але ми виходимо інколи в люди. Ну і так, частенько.
кличуть, а ми йдемо. І от 25 грудня на Різдво на Соборній буде ярмарок благодійний. Ми будемо також там брати участь. Його організовують небайдужі серця наші. Це Олена і там дуже багато, велика команда. Можна приносити своє щось зроблене руками, смаколики, такі речі, іграш, ну хто що може. А ми підемо веселити дітей, вже не перше беремо участь. Будемо бульки дути, кульки, ну і щоб було всім весело. Тому запрошуємо. Ну і ще і 21-го. Да, ми йдемо в дитячий приют до діток, а потім йдемо 29-го до людей, які самотні, вдома там до похилого віку. Ми також долучимося. Це наші перші виходи буде. Тобто ми практикуємо взагалі лікарні. В дитячу лікарню обласну, а це ж будуть наші виходи, тому що і треба і там бути.